Вітаю, друзі! Ну що, події набирають шалених обертів. Більше того, ці події настільки несуть загрозу держави, що якщо зараз їх не зупинити, то це буде величезна проблема. І, до речі, ті, хто кажуть, да не звертай увагу, розсосеться, розмокшиться, ні. Я колись попереджав, буде повномасштабне вторгнення, готуйте країну до оборони, збирайте тривожні валізи. Що мені казали? Ні, цього не буде. Як сталося? От зараз те ж саме. За декілька місяців це може набути таких загрозових об'ємів, що ми потім не відіб'ємося. Про що мова? Я вам зараз розкажу декілька частин, і ви самі зможете скласти цей пазл. Почнемо з того, що в селі Озеро на Волині 7 цивільних автомобілів переслідували службовий транспорт ТЦК, збили машину в квет, використали силу до військовослужбовців ЗСУ і витащили з машини військовозобов'язаного. Якщо б це було в фільмі там «Форсаж 8, 9, 12», я би на це навіть не звернув увагу. Це відбулося в Україні. Більше того, це знімали і потім зухвало виклали в мережу. Більше того, ті, хто виклали, спокійно себе почувають. А інші, дивлячись на це, думають, а чому би нам так не зробити? Це ж круто. Ні, не збити російську автівку з російськими військовими в кювет і, використавши силу, фактично позбавити росіян можливості щось зробити. Ні. Це саме по відношенню до автівки військовослужбовців ТЦК України. Наступна новина. Чоловік поранив ножем 2 працівників ТЦК на Івано-Франківщині. Його зараз розшукує поліція, про це пише ОКАЗ Захід. Але ще раз кажу, він напав не на російських військових, а на військовослужбовців ТЦК. Поясню, про що йде мова. Я вже 100 разів казав. Порушення закону вимагає покарання. Порушив закон військовослужбовець ТЦК, повинен відповідати згідно закону. Порушив закон проти військовослужбовця ТЦК, повинен відповідати згідно закону. В будь-якому випадку невідворотність покарання зупиняє від злочину в 99% случаїв. Так, один випадок залишається, 1%, і нічого тут не зробити. От за це і карають. Останні напади на військовослужбовців ЗСУ під час війни повинні бути припинені. Якщо влада не хоче цього робити, не може, а саме не хоче, бо всі можливості припинити це жорстко і швидко є, то тоді треба припиняти згідно статуту Збройних сил України. А що там про напад на військовослужбовців? І тоді більше ніхто не буде нічого волати. До речі, всі бажаючи атакувати людей у формі можуть це зробити з штурмових підрозділів Збройних сил України. Але атакувати буде треба людей у формі армії Російської Федерації. Тут проблем немає, чи це інше? Взагалі дуже цікава історія. Я розумію, що служити зараз, мабуть, величезна кількість людей не бажає. Але вони бажають, щоб їх захищали від росіян, щоб росіяни не прийшли, не зґвалтували їх родину, не відібрали їх життя, майно і бізнес. А як же так? Тож вас хтось повинен захищати? Не знаю. Коли я служив, я пам'ятаю, як нам казали, так, постійно, депутатів нема в армії. Я сам особисто зустрічався з депутатами, які служили, і міністри, і депутати. Всі були. Більше того, і діти депутатів сьогодні служать, але чомусь з опозиції, а не з коаліції. Але при всьому цьому я не розумію, чому ті, хто волали тоді, чому депутати не служать, навіть коли я був списаний з лав ЗСУ, і вони не прийшли мене замінити. А що ж таке? Чому тоді вони не хотіли служити? Зараз вони як той самий Золкін, який розповідає, що він не може і не хоче йти в армію. Коли прийде за ним мобілізація, тоді, але ж він захищений від мобілізації владою. І, до речі, дуже цікава ситуація. Вбивати українців він може, він же вбив курсанта МВС разом зі своїм товаришем, забивши його палкою. Але ж при цьому вбивати окупантів, які захоплюють Україну, він не готовий. При цьому одночасно з цим, черговий етап цього пазла, мер Харкова критикує дії ТЦК. До речі, чи завжди ТЦК праві? Ні, звісно. І там теж є порушення. І за них теж треба карати. Але ж, ще раз, мер Харкова, узагальнюючи, звинувачує всіх ТЦКшників. Він заявив, що ТЦК дискредитують українську армію, і про це вже говорять самі військові на передовій. Мені чомусь військові на передовій кажуть, що їм не вистачає
особового складу. При тому особового складу не лише піхоти, а всіх на всіх посадах. Діловоди діловодства, водії, ремонтники, забезпечення, кухарі, зв'язківці, медики. Всіх не вистачає. Але ж узагальнення, чому би ні? Подібна заява з поєднанням цього самого узагальнення і при відсутності будь-якої реакції на заяву з боку СБУ, Генштабу чи Офісу президента – це фактично ознака узгодженої позиції з владою. Більше того, Офіс президента допомагає відверто Терехову у набранні електорату для нещодавно анонсованої партії Арахамії, Терехова і Кіма, яку технологи визначили як ухилянти за будь-який мир, за будь-яку ціну. Тож вибори знову домінують інтереси держави. Ну тоді я пропоную пану Терехову публічно заявити, що йому не потрібно, щоб ТЦК забезпечувала підрозділи, які захищають Харків. І хай Харків захищають ті люди, які не хочуть служити особисто з Тереховим, з Кімом, з Арахамією і з іншими, хто готують цю партію, хто хоче працювати на цьому полі. Для вас вибори на першому місці. І хай харківчані знають, що якщо в підрозділі не буде людей, то не буде кому захищати місто. І от скільки протримається Харків після цього? Маю великий сумнів, що вистачить там тривалого сроку. Не вистачить, не зможуть. Якщо не буде людей, які керують дронами, які тримають оборону, які забезпечують, підвозять, готують, планують, все роблять. Якщо їх не буде, то хто буде захищати Харків? Терехов про це думав? Що він думає зараз про вибори і що йому в голову вбили цю дурню? Ще раз кажу, порушив представник ТЦК закон, відповідає по закону. Але коли Терехов таке заявляє, він повинен відповідати теж по закону. І ще одне. Особистим прикладом захистити Харків без військовослужбовців. Ну, щоб ніхто не дискредитував, сам особисто, зі своїми родичами, знайомими, друзями, колегами, бізнес-партнерами, Сінігубовим. А що таке? Ні? Це інше. І Золкіним туди теж. Замість того, щоб вирішити проблему мобілізації та СЗЧ, Зеленський перекинув все це на нового міністра оборони Федорова, який в цьому взагалі не розбирається і ніколи не служив, і оточив себе блогерами, та генерить ідеї, що можна, наприклад, проблему мобілізації вирішити за рахунок іноземців. Так. Де гроші взяти на цих іноземців, він не знає. Коли Буданов каже, що жодна армія з іноземців і найманців не буде кращою, ніж армія, яка захищає оборонця, саме в обороні, армії патріотів, так, звісно, це зрозуміло. А Федоров впевнений, що навпаки. Ось людина, яка ніколи не служила, не розуміє, як працює армія, не була в окопі, не тримала оборону, розповідає, що іноземцями захистить країну. Скільки іноземців він мобілізує? 1000, 2, 3, 5, 10? Хочу подивитися на ці 10 тисяч. А ще хочу подивитися, де він візьме гроші. А ще найцікавіше, як він це зробить після того, як розігнали іноземний легіон. Забули вже про це? А іноземці пам'ятають. Тому, коли лунають такі заяви, треба розуміти. Це пряма небезпека. Сьогодні всі ставляться до цього, так, непопулярна тема, і треба ж якось на це реагувати, але не хочеться, бо б'є по рейтингу. А я добре розумію, що через деякий час росіяни будуть проходити все більше територій, які не зможуть захистити наші військові, бо їх не буде там. Не буде людей. Підрозділи не те, що напівпусті, на третину заповнені. І от це небезпека. Взагалі, я вважаю, що сьогодні ввечері Зеленський звернеться до нації та закличе всіх своїх виборців та тих, хто за нього голосував, приєднатися до ЗСУ. Я серйозно кажу. Сьогодні ввечері в своєму регулярному відео він повідомить, що вже сформована перша рота батальйону Печерські пагорби. До роти мобілізовані Єрмак, Баканов, Трухін, Черняшов, Петров, Золкін, Гладких, Літвін, Лещенко та інші військовозобов'язані громадяни України, які чомусь уникають свого обов'язку. До речі, також він повідомить, що за найближчим часом до України повернеться з Німеччини колишній міністр юстиції Малюська, який чомусь вирішив, що краще йому жити в Німеччині, а не служити в ЗСУ. Також він повідомив про те, що Міндіч нарешті повернеться з Ізраїлю,
або не повернеться, але повідомить про це 100%. А також для того, щоб мобілізуватися в Україну за кордону, повертаються колишні слуги народу: Арістов, Холодов, Адарченка. До речі, інші слуги поки не планують приєднатися до підрозділу, але на травневі, коли поїдуть працювати на закордонні округи, щоб поїсти травневі шашлики, то думками будуть обов'язково з підрозділу. Повірили? Напишіть в коментарях, повірили чи ні? Якщо повірили, то даремно. Бо все це може бути лише в тій реальності, де у України вже є 3000 ракет, зроблених до кінця 2025 року. Така заява від Зеленського може бути, коли він дійсно виконав свою обіцянку, і коли в Україні з'явився блекаут, то в Москві його відчули зразу теж. А в тій Україні, в якій Татаров справді вбивав кадирівців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, а це відбулося у хворій уяві нашого президента. Але погодьтесь, що таку заяву від Зеленського ви підтримали. І саме тому Зеленському варто все ж таки прокинутись і почати працювати в цьому напрямку. І зупинити цю хвилю. Бо якщо цього не зробити, це перейде в загрозливу ситуацію. А коли військові використають зброю, волати будуть найбільше ті з виборців Зеленського, які будуть шоковані ситуацією. Ну так, влада не реагує, а військові зреагували. Вибір завжди є. Я б дуже хотів, щоб Зеленський зробив вибір не на користь своїх прихильників-ухилянтів, а на користь оборони України і Збройних сил України. От тоді виграють всі, навіть ухилянти, бо вони залишаться живими і не під окупацією. Оце, мабуть, для України туди-сюди. А от те, що Україна переможе, це надважливо. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Але найбільше дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ. Приєднуйтесь. Допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Якщо ми будемо всі гуртуватися навколо інтересів української армії, і якщо будемо їй допомагати. Дякую вам. Па-па.